На території України розпочнемо з території Росії. Напередодні головком Сирський і президент Зеленський підтвердили, що Збройні сили України діють на території Курщини. За даними Сирського, наші сили контролюють близько 1000 квадратних кілометрів. Аналітики Deep State кажуть, що як мінімум 44 населених пунктів за нашими військовими. Тим часом на Росії кажуть лише про 28. І зазначають, мовляв, Збройні сили України зайшли на глибину 12 кілометрів шириною і це довжиною, і в принципі розуміємо, що в ширину фронтом 40 кілометрів. Також влада Російської Федерації каже, що 180 тисяч осіб підлягають евакуації з території Курщини, 120 вже виїхало. Крім того, вже 11 тисяч людей евакуювалися із прикордоння сусідньої Білгородщини з Красноярузького району.